Вітаю, друзі! Вже неможливо закривати очі на те, що відбувається. Я і не закривав, але хочу звернутися до тих, хто намагався ігнорувати реальність і казав, він навчиться, він зміниться, він зможе зробити крок, щоб подолати все це. Ні, не зміг. Мова про Зеленського і про те, куди він тягне Україну. Якщо дуже стисло, то якщо писати взагалі реальний сценарій найближчих подій, які вимальовуються у нас попереду, то це нова атака Зеленського на антикорупційні органи. Його спроба врятувати Єрмака від другої підозри у корупції за квартиру на Печерській та Рахамію від першої підозри у корупцію за конверти депутатам. До речі, від «Слуг народу». До речі, якщо, по-перше, там є дуже цікаві докази, то, по-друге, взагалі фантастичні. «Слуги народу» дали покази. І найцікавіше, що для того, щоб уникнути покарання. Це так характерно для «Слуг», які готові здати і зрадити будь-кого, навіть того, хто їх кормив зі своєї руки. Хоча краще б вони просто не брали хабарі і оці гроші. Це було б найкраще. Давайте відверто казати. Зараз всі розуміють, що буде попереду. Атакувати НАБУ і САП буде поклад, якому дано карт-бланш. Завдання, яке поставив тимчасово виконуючий обов'язки голови СБУ покладу президент Зеленський, це створити патову ситуацію, за якою НАБУ та САП не будуть чіпати найближчого оточення шоумена, припинять вручати підозри, припинять зливати інформацію, а також коли він буде спокійно мовчати і не відповідати на запитання, які хоче отримати відповіді суспільства. Наприклад, хто такий Вова, для якого будують будинок в династії. І тоді СБУ не буде рвати антикорупційні органи, бо атака буде, і про це говорять одночасно з декількох джерел, не лише по детективах НАБУ і САП, прокурорах САП, а й по керівництву. Ну, якщо до Семена Кривоноса в мене взагалі ніякого пієтету після того, що він зробив, і після того, як він замарав себе спочатку скупкою голосів для Батьківщини на виборах, а потім, фактично підлогом, коли він сказав, що це його дитина, а потім з'ясувалося не його дитина, для того, щоб уникнути покарання, я впевнений, ця людина не може боротися з корупцією в Україні, але на нього може тиснути Офіс президента, бо є за що. Ще раз кажу, і я це розумію. І саме тому, щоб він не виписував ці підозри і щоб не передавав їх САП, які підпише прокурор САП, зараз на нього і тиснуть. І я розумію, що можуть дотиснути. Так от, за цієї ситуації найцікавіше, як будуть реагувати «Слуги народу». Вони вдосталь наїлися лайна рік тому, коли підтримали своїми голосами атаку на незалежність НАБУ та САП, яку ініціював Володимир Зеленський. І сьогодні вони не готові давати голоси за призначення поклада головою СБУ. На те є дві причини. Перша, вони бояться дати повноваження покладу через його репутацію жандарма і через те, що він буде готовий виконати будь-яке завдання Зеленського, навіть якщо воно є з порушенням закону. Тому що дехто каже, ми йому дамо такий дозвіл, а потім нам хана. І «Слуги» в особистому спілкуванні визнають, що фізично бояться поклада. Народні депутати України. Боже, що це за люди? Де їх понабирали? Взагалі, хто це їх відібрав, що вони перелякано бояться тимчасово виконуючого обов'язки, не порозуміючи ані своєї сили, ані своїх повноважень, або маючи за плечима величезну кількість ганьби та злочинів, через які їх і можуть тримати на гачку. Ба більше того, вони так бояться поклада і не мають бажання зробити з нього батіг президента, що дехто хоче захворіти і проголосувати ногами. Це тоді, коли замість того, щоб голосувати за ту чи іншу особу, просто не приходиш на голосування. Називається голосувати ногами. Але є й друга причина, і вона не менш важлива, ніж перша. А велика кількість «Слуг» боїться, що таке голосування за поклада може бути сприйнято в антикорупційних органах як підтримка атаки проти них і пришвидшити вручення їм підозр. Корупціонери з ВР зараз на шпагаті, а не брати хабарі, а не займатися корупцією, а не займатися незаконним збагаченням. Вони не думали? Чи вони прийшли в Верховну Раду, щоб трохи прибарахлитися, як написав один зі «Слуг», а інший заступник міністра тоді йому написав, тут грошей стільки, що навіть онукам вистачить. Схоже, вони так своїх онуків забезпечили, що сьогодні стоять на гачку у всіх.
і у антикорупційних органів, і у СБУ. Ну що ж, бачили очі, що купували? Хай тепер хоч повилазять. Але найстрашніше в цій ситуації це те, що Зеленський сфокусований не на інтересах держави та питаннях оборони, а на питаннях порятунку свого найближчого оточення. Він фактично зацікавлений в цементуванні себе далі у владі та уникнення відповіді на питання, наприклад, на такі, як хто такий Вова, якого будують в династії, або де 3000 ракет, які він обіцяв, або як сталося, що Міндіч очолив корупцію, його бізнес-партнер по квартал 95 і найближчий друзяка. Ну і багато інших. Він не хоче, щоб ці питання йому ставили. І тих, хто ставить питання, він намагається залякати або закрити їм рота, блокуючи їх канали зв'язку, наприклад, YouTube, Telegram, Facebook, або накладаючи санкції. Ну що ж, Вові це, схоже, не допомагає. Я вважаю, що через все це Зеленський неспроможний бути ефективним президентом та виконувати свої функції. Обґрунтовано варто казати, що пріоритети Зеленського сьогодні не відповідають інтересам Україні, тому що Україна навпаки повинна боротися з корупціонерами, а не захищати їх від антикорупційних органів. А Зеленський робить протилежне. І він будує автократію, а не захищає демократію і цінності, за які б'ється сьогодні Україна. Україна не хоче бути тою ж самою Білоруссю або Росією, або мімікрувати якось в цьому форматі. Тут варто звернути увагу, що будує Зеленський. Бо, як зазначила редактор внутрішньої політики «Дзеркала тижня» Інна Ведернікова, Україна – монархія. Я би сказав, квазі-монархія, тому що Зеленський вважає себе царем, але не є коронованою особою. Причому монархія, яка пише пані Інна, не освічена. Зосередивши владу в своїх руках, президент Володимир Зеленський одночасно досяг межі своїх компетенцій. Тут вона підтверджує мої тези, які я часто кажу, про те, що Зеленський ідеально демонструє рівень своєї підготовки і демонструє її згідно відомому слогану ССО. У час найбільших випробувань ви ніколи не підійметесь до рівня свого очікування, а завжди впадете до рівня своєї підготовки. Зеленського готували на каналі 1+1 у Коломойського та готували в клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві. Тому і падає він до рівня цієї підготовки, а не до рівня, який повинен бути рівень державника. Він навіть ніколи не зможе стати державником, тому що його тримає за ноги двушечку на Москву, династія, Єрмак і інші. І от тут є проблема. Він так і не наважився скинути цей баласт своїх, перезавантажити систему державного управління професіоналами та дати системі простий сигнал – не красти. І відверто кажучи, коли журналісти вже ставлять питання, що небезпечніше під час війни – злочинні дії корупціонерів чи злочинна бездіяльність лояльних дилетантів, коли ці дві отрути опинилися в одному флаконі, то ризик уже не політичний. Ризик програти війну. Ризик втратити Україну. І Україна через дії Зеленського і його оточення опинилася в цьому глухому куту і повинна з нього виходити. Як саме? Тут все просто. Зеленський має піти. І він сам повинен зрозуміти, що йому далі не по одному шляху з Україною. Він та людина, яка зганьбила себе, яка втратила довіру, і останні, до речі, рейтинги показують, він втрачає довіру все більше і більше. Він програє вже всім, і навіть його оточення, до речі, каже, що шанси на перемогу у Зеленського такі ж самі, як і очолити Компартію Китая. Мріяти він про це може, стати ніколи. Тому треба розуміти, Зеленський має піти. З Зеленським Україна Росію не переможе і не стане ніколи членом ЄС. А Лукашенка на мінімалках Україні не потрібен. Висновки робіть. Зеленський висновки зможе зробити тільки коли це стане загальносуспільним тиском і коли він зрозуміє, що цар на прізвисько Зеля Україні не потрібен. Дякую вам, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка вам за те, що ви радите цей канал іншим і радите його дивитися через VPN, тому що Зеленський хоче, щоб ніхто нічого не знав, щоб українці
не чули інші голоси, окрім його і його єдиного телемарафону. Зеленський боїться, коли пишуть і говорять про корупцію. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і радьте цей канал іншим. А ще не забувайте, будь ласка, підтримувати ЗСУ, тому що майбутнє України залежить тільки від Збройних сил України. Є ЗСУ, є гарантія того, що у України є майбутнє, безпечне майбутнє. Тож, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, і у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.